Замах на працівника поліції, так слідчі кваліфікують вчорашній вибух у центрі Харкова. Сталося це на парковці багатоповерхівки на вулиці Культури. Під автомобілем «Додж» спрацювала граната. Людей поруч не було, але уламками пошкодило 7 іномарок. Кого намагалися підірвати та що знайшли вибухотехніки під машиною, розкажуть наші харківські кореспонденти. Це вулиця Культури, центр Харкова. На парковці багатоповерхівки працюють слідчі та експерти. Вибух пролунав тут десь о 6 ранку. За попередніми даними, під позашляховиком «Додж» спрацювала граната F1. Хто услышав, хто ні. Хлопок був не сильно мощний. Я, наприклад, не услышав, а жена услышала. Як стало відомо нашим журналістам з власних джерел, усього зловмисники заклали під авто 4 гранати, по одній на кожне колесо. За попередньою версією, один з боєприпасів зіскочив з кріплення. Пролунав вибух. Людей поруч у цю мить не було, але уламками побило 7 автомобілів. Бокове стекло треба міняти, розбило за счет пленки, вона держиться. І побита бокове там дверка, там задня часть і задній двір. Теж треба красити. Мешканці будинку кажуть, на «Доджі», які замінували невідомі, їздить їхній сусід. Це полковник Микола Черемухін. У різні роки він займав керуючі посади у харківському поліцейському главку. Черемухін присутній на місці злочину, але коментарів уникає. Дійсно ли ваша машина? Наскільки серйозно пострадала? Яку зараз посаду Черемухін займає у поліції, у прес-службі відомства не уточнюють, але слідчі вже розцінюють вибух як замах на життя поліцейського. Це посягання на життя співробітника правоохоронних органів. Санкція статті передбачає позбавлення волі на термін від 9 до 15 років або довічне ув'язнення. 3 гранати, які не здетонували, експерти вже вилучили. Більше жодних деталей у поліції не повідомляють. В'ячеслав Мавричев, новини на Першому.